«Моє миле стадо» – так з посмішкою називає свою колекцію жирафів Тамара Козицька. І додає, воно налічує близько 150 голів. Жінка каже, що насправді не пам'ятає того дня, коли вона вирішила колекціонувати жирафів. Можливо, відлік почався ще у дитинстві з улюбленого жирафа-термометра на стіні, а можливо, значно пізніше – з вишитою та подарованою сестрою картинки. Це була, скажімо так, перша, напевно, жирафа. І потім я ще в дитинстві дуже мені подобалися дами в шляпах. Для мене, якщо коли дама в шляпі, то це якась вона така чарівна. І пам'ятаєте, був мультик «Жирафа і очки», і там саме була така жирафа з довгим шарфом, такою шляпою. Ну, от для мене жирафа – це завжди було щось таке, ну, граційне. Тамара Степанівна не вважає себе справжньою колекціонеркою. Принаймні, такої мети не було. Воно склалося якось само собою, каже жінка. Жирафка до жирафки. Може, це дивно виглядає саме колекціонування жирафів? Ну, хто що колекціонує, скажімо. Якби в мене була мета скласти колекцію, в мене їх було б, напевно, втричі більше. Кожна жирафа, яка в мене з'являється тепер уже в колекції, вона, ну, якась емоційна, я пам'ятаю цілу історію, цілий шлейф емоцій. Ось цей жираф, він дуже приємний, м'ягенький, він з останнього подарунку, це на Новий рік мені передали друзі з Франції, Валентина і Ерік. Переважно усі жирафи живуть у колекціонерки вдома. Є декілька екземплярів і на роботі. Тамара Козицька працює директоркою Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи. І вперше на прохання колег та друзів вирішила таки показати у бібліотеці свою колекцію на широкий загал. Виставку назвала «Жирафки. Колекція емоцій». Статуетки, іграшки, картинки, сумки, футболки, вази, наліпки, книги, блокноти, чашки, значки – і це ще не всі жирафи-експонати, які представлені глядачам. Я вважаю, що зараз необхідно позитивних новин, необхідно позитивних емоцій. Чого ж вони мають радувати лише мене? Історія моєї колекції – це історія мого такого дорослого життя. Це для мене про людей, про емоції, про спогади. Наприклад, ось ця пара, я їх привезла з Бішкека, це столиця Киргизстана. Колекціонерка знає про жирафів геть усе. Вона багато читає та дивиться документальних фільмів. І може годинами розповідати про життя цих тварин. Вони яскраві, вони дуже позитивні, вони не агресивні, вони практично нікому не доставляють якихось турбот. Вони навпаки дозволяють на собі посидіти там пташкам. Вони зафіксовано, що вони видають якісь звуки. Це єдина така тварина, коли при народженні вона просто падає з висоти високої. Перше, що вона відчуває в своєму житті, це удар об землю. І, скажімо так, після того вона дуже швидко стає на ніжки і дуже швидко починає, ну, якби жити самостійно. Тамара Степанівна з посмішкою каже, що якби вона жила в Африці, то обов'язково у себе на обійстці завела б жирафу. Або була б волонтеркою і допомагала б цим тваринам. А ще у неї є мрія. Точніше, дві. В мене ще є така мрія обов'язково його почухати. От я на них дивилась, що не було такої нагоди, щоб, ну, погладити його. Ще така... Є в Кенії є такий готель, що там можна погодувати жирафа. У мене є ще така мрія – поснідати з жирафом.